Деякі українські європейські країни, наші сусіди здебільшого блокують поки що агропродукцію в ЄС. Скажіть, будь ласка, як це тоді вплине на українських виробників і ситуації? Звичайно, що позитивного впливу не буде. Україна має отримувати валютні надходження до бюджету. Нам вони зараз особливо необхідні, тому що ми маємо боронитися від ворога. І цей ворог, він не є лише ворогом України. Він є ворогом всієї Європи, всього цивілізованого світу. І сподіваюся, що Євросоюз, Польща, Угорщина, Румунія це так само розуміють. І ми маємо 46% нашого бюджету як дотації з інших країн. Тобто, звичайно, що ми маємо наповнювати бюджет і своїми власними ресурсами. Тобто, це негативний вплив на нашу економіку. А дивіться, там йшлося зокрема про те, що є реекспорт української агропродукції через територію Європейського Союзу і до Єгипту. І йдеться про те, що частина зерна там залишається на продаж в цих країнах. Наскільки місцеві фермери там тієї ж самої Польщі кажуть, що українське зерно виходить дешевше, через це вони страждають. Тобто Правильно ми розуміємо, що польське зерно, воно у виготовленні дорожче. Тоді чому в Україні дешевше? По-перше, Україна є одним з світових лідерів в галузі експорту зерна. І те, що виробництво зерна в Україні дешевше, тут я б не сказав, що це саме так. Залежить від великої кількості факторів, але Україна змушена зараз продавати в будь-якому разі своє зерно, тому що це один з основних напрямків наповнення бюджету. Українське зерно є якісним, і Європа, і світ певною мірою в серйозному аспекті залежать від експорту українського зерна. І то, що ми спромоглися провести посівну, спромоглися зібрати це зерно, спромоглися його доставити під час війни, це вже теж є наш здобуток. І те, що українське зерно є дешевшим, тут недопрацювання, і це мінус нашій економічній політиці, тобто зерно має продаватися за ринковими цінами, і ми маємо добиватися того, щоб воно по відповідним цінам продавалося. І зараз ми маємо ситуацію певних торгових війн, певної політики, коли і навіть по зниженим цінам, відповідно світових ринкових цін, ми не можемо продати це зерно. Тобто казати, що в Україні виробництво зерна дешевше, тут ще це питання, і навряд чи виробництво зерна в Україні є дешевшим, ніж в Європі. Ми раніше продавали в Європу українське зерно в таких обсягах, чи це були менші обсяги? Україна постійно кожного року експортує зерно, і це, як зазначено вище, є одною з основних статей українського бюджету, українського експорту, українських валютних надходжень. Звичайно, що цей ринок є сталим, ціни є зрозумілими, і ціни на зерно залежать не тільки від собівартості виробництва зерна в Україні чи в Польщі, а від кон'юнктури ринку, від наповненості ринку. Минулого року всі пам'ятають, що були проблеми з поставками зерна і були навіть кризові моменти, відповідно до того, що через порти, через війну, через блокування портів Україна не могла постачати зерно. І це питання на світовому рівні намагалися вирішити. Тобто цей ринок сталий, повторюю, ціни зрозумілі і зрозуміло, яким чином утворюється цей ринок і яким чином утворюються ці ціни. Чому раніше не було таких протестів у Польщі, в Угорщині, Румунії, в країнах Європи, в які ми постачали це зерно? Наскільки я пам'ятаю, саме, повторю, проблема була в тому, що Україна не може на тих самих підставах і
в тих самих об'ємах постачати своє зерно. Росія блокувала порти, і саме війна зашкоджувала продовжувати нормальний експорт зерна, так як він був налагоджений попередні роки. І тут проблема для України існувала ще і в тому, що ми мали б налагоджувати нашу переробну галузь, тобто продавати не сировинне зерно, а відповідно вже продукцію з цього зерна, і додаткова вартість, додана вартість продуктів з зерна, вона набагато вища і Україні вигідніше, ну, наприклад, продавати хоча б борошно, не кажучи вже про інші продукти, які мають в декілька разів вище додану вартість. Це і створення робочих місць в Україні, це внутрішнє наповнення нашого бюджету. А зараз ми бачимо проблеми навіть з експортом сировинного зерна, тобто навіть той основний постачальник нашого бюджету золотовалютних надходжень вже має певні перешкоди. Тобто це проблема, ну, світового ринку, і це проблема політичного характеру теж у великому аспекті. Мене безпосередньо дивує, чому Україна має проблеми з продажем зерна, коли зерно – це продукт першої необхідності, і це є питання наповнення харчових ринків в тій самій Європі. І Європа, вона залежить від поставок зерна в Україні. І Україна могла і має вживати заходів, щоб впливати на підвищення цін зерна. Не на зниження цін зерна, а на підвищення цін на зерно, щоб ми мали збільшені надходження. Тому що, відповідно, Європа і світ залежить від українських постачань зернових. Дивіться, ви ще торкнулися теми, що Україна може продавати перероблене зерно, але я так розумію, що якість переробки в Європі набагато краща, ніж в Україні. Так, це абсолютно так, і це той напрямок, який ми маємо зобов'язані покращувати, щоб поліпшити наш економічний стан. І Україна, звичайно, що може довести якість переробки зерна до світових стандартів, триматися на цих світових стандартів. І Україна неодноразово доводила в різних напрямках, від IT до точних якихось виробів з високою доданою вартістю, що ми можемо виробляти високої якості продукцію. Тобто і необхідно, це має бути державною політикою створення різних підприємств, підтримки цих підприємств з боку держави, з точки зору зниження оподаткування до прямого фінансування. Державні програми мають бути для того, щоб створювалися ці робочі місця в Україні з переробки зерна. Навіть залучання іноземних інвесторів для виробництва переробної галузі, для розвитку переробної галузі зернових саме в Україні. Знову ж таки, це Україні буде вигідно, це і створення робочих місць, наповнення бюджету податками. І це головний аспект – створення робочих місць, тому що в нас в селах люди не мають достатньо роботи, і тому ми маємо той економічний стан і ту спроможність стримувати ворога і наповнювати наш бюджет і забезпечувати нашу армію. Тобто це одна з найважливіших в галузі економіки задач нашої економіки – створення саме переробної галузі. І це, я підкреслюю, це зовсім не є проблемою, тобто що ми не можемо виробляти високої якості, робити зернових в Україні. Це є все можливе, і це залежить від державної політики. Зокрема, держава має і підтримувати виробників, тому що обладнання для якісної переробки зерна, воно також є дорожчим, ніж те обладнання, яке зараз мають наші переробні підприємства, які це роблять. Так. А як це питання... Так, так. Кажіть.
приводу переробних підприємств, так, звичайно, що західне обладнання, імпортне обладнання, воно є більш якісним, і налагодити виробництво тих підприємств, переробних підприємств, яке потребує українська економіка, воно це не швидко робиться. Тобто тут ми могли б залучити технології, тут ми могли б залучити готові виробництва, готові підприємства, яких запросити в Україну, щоб інвестували в Україну. І це той шлях, який дуже швидкий і ефективний, щоб якісна переробка відбувалася саме в Україні за участю іноземних інвесторів. Але це питання, воно впирається в цілу низку проблем, тому що зараз Україна є найвищою зоною ризику, і інвестори не хочуть сюди йти, але все ж таки ми стримуємо ворога, ми забезпечили певну безпеку в тилу, і це можливо робити. Тобто створити найбільш сприятливі умови для іноземних інвесторів, які інвестують в переробну галузь зернових в Україні. А з цією блокадою зараз в кількох країнах Європейського Союзу, як на вашу думку це питання вирішиться в результаті? Чи це довгострокова перспектива, чи короткострокова перспектива? Я дуже сподіваюся, що воно вирішиться позитивно, тому що відносини з Україною мають комплексний характер, і основний напрямок цих відносин – це допомога Україні в протистоянні злочинній війні, яку веде Росія, і весь світ розуміє, що не можна дозволити далі продовжувати цю агресивну війну, фінансувати цю агресивну війну, яку веде Росія. І тут ще інші питання, все в економіці пов'язано, як і в усьому світі, і, наприклад, закупівля енергоносіїв в Росії, тобто Європа теж каже, що вони не можуть одразу відмовитись від цього, але це означає, що вони тим самим, закуповуючи зерно, відкладаючи вирішення питання переходу на інші ринки, вони тим самим фінансують війну в Україні, і це коштує просто-напросто життя тисяч людей. І якщо це буде продовжуватись, якщо війна далі буде затяжною, то Європа отримує наслідки набагато гірші, ніж проблеми з ринками зерна. І оця проблема, оці перешкоди, оці складнощі, які зараз виникли з ринком зерна, вони прямо впливають на економічний стан України, негативно впливають. І я дуже сподіваюся, що це питання дуже швидко вирішиться в бік того, що перешкоди будуть усунуті. Пане Євгене, дякуємо, що долучилися до нашого етеру, роз'яснили, що ж там відбувається з нашим зерном в Європі і чому запроваджується ембарго. Євген Невмаржицький, економіст і так само бойовий медик Збройних сил України, був з нами на зв'язку.